Проведемо невеличке зважування Кощея X45 на карбоновій штанзі з катушками Tiger і Tornado окремо. Значить, для зважування ми взяли побутову вагу. На фоні того, що вона може мати похибки, ми взяли гірку 1 кг для того, щоб перевірити її реальні показники. Показала нам 1013 грам, тобто 13 грам у нас іде лишніх. Далі у нас йде катушка Mars Tiger, ми її зважуємо. Показала 619 грам. 619 грам. Потім є у нас катушка Tornado 668. У нас є попередній показник 668. Далі у нас є Кощей X45 на карбоновій штанці з катушкою Mars Tiger. Ставимо його на зважування. 1490. Ну, попередній показник у нас був 1491. Ми його переправляємо. І Кощей X45 на катушці Tornado карбонова штанга. 1574. Було попереднє 1571, тобто похибка за рахунок побутової ваги. Чекаємо на ваші коментарі, зважування відбулось.